Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ» новини Луцька. У студії для вас працює Вікторія Бондар. Обласні кошти ділили депутати на сьогоднішній сесії обласної ради. Згадали і про ветеринарну медицину, і про Волинь-Торф. Через що сперечалися депутати, знає Зоряна Жильчук. Недовіра Гунчику, суперечки через бюджет, звинувачення СНТУ в непатріотизмі та 8 мільйонів на ветеринарну медицину. У Луцьку пройшла чергова сесія Волинської обласної ради. Розпочалася з обурення депутатів вчинком науковців Східноєвропейського університету. Мова йде про те, що вони разом з депутатами опозиційного блоку та Донецьким університетом підтримали визнання неконституційним закону України про декомунізацію. Треба розібратися, як це було зроблено. Бо вчора, коли Донецький університет і Волинський університет, як ініціатори з опозиційним блоком відміни закону про декомунізацію, чути це неприємно. І ви, ректору, порадьте займатися роботою, а не їздити по закордонних відрядженнях, в тому числі в Польщу. Дуже часто, до речі. Такий вчинок голова облради зобов'язав перевірити СБУ. Проте вже за декілька годин на сайті СНУ з'явилась відповідь ректора, що скандальну заяву готували окремі викладачі, і позиція університету з їхньою не співпадає. Розглянули на сесії і зміни до бюджету. Деякі депутати не згідні були з запропонованим укропівцем Рубльовим проектом. А далі йде неефективний дерибан бюджету. Хто кого перетягне? Державна адміністрація раду чи рада адміністрації? Сьогодні зрозуміло, чому був не прийнятий бюджетний регламент, запропонований депутатом Імперовським. Бо він нікому не вигідний. Бо тоді, Володимиру Петровичу, кожна цифра, внесена вами, повинна була бути пояснена депутатам, вашими підлеглими. Обурили бюджетні зміни і депутата, і ректора НТУ Петра Савчука, який просив кошти на Любашівський коледж, адже там обвалилася стіна і потрібен терміновий ремонт. Проте його прохання не підтримали. Колеги, ну мені прикро, що така ситуація відбувається, тому що волейбол я дійсно підтримав колегу, незалежно від того, яка фракція. Це дійсно ті кошти, які їм потрібні для іміджу області. Ну, щоб не вишукати 250 тисяч, коли критична ситуація, і ми будемо всі з вами відповідати, і в першу чергу посадові особи найвищого рангу, за те, що абсолютна бездіяльність. Це проти політеху, чи це просто така пропозиція конструктивна? Скоріше всього, чисто особисто проти мене і політеху. Чому? Тому що восьме питання, ГОВД, також питання ставилося. Для учасників АТО в технічному університеті 60 тисяч. Це не персонально проти вузу йде, це проти тих людей, які воювали і воюють. Або вас підставляють, Ігор Петрович, або, будь ласка, розбирайтеся конкретно в цих ситуаціях, які є. Як і зміни до обласного бюджету голови ОДА Володимира Гунчика. Більше того, голова обласної ради Ігор Палиця заявив, що Гунчик займається диверсією, заважаючи працювати Волинь-Торфу. Голова обласної адміністрації тупо не підписує документи, які входять в його обов'язок. Ми втратили сотні мільйонів на видобутку торфу цього року, при тому, що зросли ціни, при тому, що приїжджають представники південних областей, які вже готівку пропонують, тільки продайте нам щось, а в них немає що продавати Волинь-Торф. Люди скоро не будуть мати зарплати. Або хтось хоче вкрасти це підприємство, або це диверсія. Ви не там шукаєте сепаратистів. Сепаратисти – це ті, які не дають податкам йти в обласний бюджет, в обласну казну. Ця людина підставляє президента, ця людина працює не на область, ця людина працює не на Україну. На що голова Володимир Гунчик відповів, що робить все законно і чекає рішення суду. По завершенню рішення судових інстанцій, голова адміністрації рішення суду видає. Обговорили на сесії і питання працівників ветеринарної медицини, які просять в обласної ради 8 мільйонів на зарплати. Крім того, на сесії розглянули звернення до Верховної Ради України, кадрові зміни у лікарнях і передачу майна. Зоряна Жильчук, Володимир Литвинчук, Сфера ТВ. І в продовження теми. В облраді вирішать долю музею Скансену у Рокинях. Сьогодні сесію пікетували його працівники. З плакатами «Музей Скансен – це житло МУЗ, а не бізнес-план Рубльова». Вони вимагали вирішити їхню ситуацію. Або допомогти з фінансуванням, або дати в оренду землю та приміщення за 1 гривню. Врешті депутати проголосували за створення комісії, яка і вирішить долю музею. Студенти НТУ побували на Волинській митниці. Аби краще зрозуміти особливості здійснення міжнародних торгівельних операцій, вимог митно-тарифного регулювання та різноманітних видів державного контролю. Адже навчаються студенти на спеціальності товарознавства та експертиза в митній справі. Фактично пропуска – це там, де протинають кордон. Протинають пересічні громадяни. Дивіться, зараз Польща не працює, все ви там знаєте, допустим, там посилені заходи контролю, у нас не буде ще, як ми побачимо. І тому ми фактично обслужуємо тільки вантажопотоки. Вантажопотоки – це підприємства, це зовнішньоекономічні
економічну діяльність. Це вже більш цікаві моменти. І в продовження митної теми. В першій декаді грудня на Волинь має завітати перший віце-прем'єр України Степан Кубів для того, щоб обговорити питання впорядкування пунктів пропуску. Відтак, митні пропуски хочуть передати на баланс обласних державних адміністрацій. Таку пропозицію голова Волинської ОДА Володимир Гунчик підтримує. Ця позиція дозволить нам, не коротший термін, завершити реконструкцію пункту пропуску установ, провести відповідні роботи по початку роботи на пункті пропуску Анамчуки збережжя і розпочати роботу для того, щоб продвинути проєкт пункту пропуску Кречів-Київ. Це є стратегічні завдання. Ми впевнилися, що коли цими питаннями займаються різні міністерства і відомства, то ми бачимо, як вирішено питання по здоров'ю. Коли 3 мільйони євро провісіли 5 років, результату ніякого не було. Розповів Володимир Гунчик і про польські квоти, через які на митному пропуску Ягодин утворюються черги. Є попередня інформація по цьому питанню. Поляки працюють трошки по-іншому принципу, ніж ми. У них є чітко регламентований графік, регламент, і вони його не порушують. І в них, незалежно від того, як би там хотіли мешканці України чи Польщі перетнути кордон, не по регламенту положено одну машину відповідно кількість часу. І вони цей регламент витримують. Тому наші працюють більш оперативно, з нашої сторони йде більш, скажімо, інтенсивний рух, поляки його відповідно. І додає, що вже неодноразово говорили про зміни регламенту як польської, так і української сторони. Ми вже неодноразово говорили про це з польською стороною, ми говорили це на рівні Міністерства закордонних справ, з представниками фіскальної служби, прикордонної служби. Потрібно спільно міняти регламенти обох сторін. Поки що вони є трошки різні. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. На ремонт волинських доріг у 2018-му очікують 2,5 мільярди гривень. В області працюють над формуванням переліку доріг, які ремонтуватимуть у 2018 році. Такий перелік складатиметься з 5 частин. Перша частина – це ті дороги, які обслуговує Служба автомобільних доріг області. Друга – це перелік доріг, які ремонтуватимуть за рахунок митних коштів. Третя – це дороги, які фінансуватимуться за рахунок Державного дорожнього фонду і співфінансування із місцевих бюджетів. Четверта – перелік аварійних доріг і п'ята частина – перелік доріг, які фінансуватимуться за грантові кошти, інформує відділ інформаційної політики Волинської облдержадміністрації. Чому помічник народного депутата Олександр Пиза їздив у Страсбург? Що нового дізнався і як там сприймали українську делегацію? Дивіться у наступному сюжеті. Залежність медіа – загроза демократії в суспільстві. У Страсбурзі відбувся міжнародний форум на тему популізму і залежності ЗМІ. Побував на ньому і лучанин Олександр Пиза. Просто у нас ця тема ніби постійно обговорюється, і популізм, і корупція, і залежні ЗМІ. І виявляється, що на Заході, в світі, це теж загроза. І приємно, що світові, скажімо, різні інституції, загально світові, вони побачили в цьому загрозу і вже коли в них ще не така шалена загроза, як, наприклад, в Україні. І вони починають робити якісь дослідження, питати громадську думку, зробити форуми з цього і досліджувати дійсно, чи це загроза, наскільки це загрозливо, що її породжує, що її годує, що потрібно, щоб це не було. Каже, що вів би в Україні кримінальну відповідальність за неправдиву інформацію. І додає, що світ визнає популізм, тим більше, що є такі держави, як Росія і Північна Корея, які використовують його як транснаціональну політику. Світ визнає, що це загроза. Популізм – це негатив. І фактично не було якогось рішення і панацеї, чи рецепту, що зробити. Але все зводиться до освіченості націй. Будемо виховувати освічених людей, буде менше популізму. Вдалося Олександру Пизі і дати інтерв'ю для прес-служби Ради Європи. Розповідав про популізм в Україні під час виборів. Трьох представників від делегацій брали коротке інтерв'ю для прес-служби Ради Європи і теж мені довірили на одну хвилину поспілкуватися. Питання було, чи, на мою думку, в наступних виборах, які будуть чи там парламентських, чи президентських, чи якихось інших, чи будуть популістичні гасла збільшуватись чи зменшуватись. І моя думка, що, на жаль, я скажу дослідно, що природа людська і істота людина слабка,
оскільки в нас на кожному кроці чатують спокуси, тим більше в Україні, я сумніваюся, що популізму не буде. І наостанок Олександр Пиза додав, що Європа не так сильно відрізняється від України. Відділяє європейців від нас лише спокій, розміреність і спланованість життя. Адже якщо ти чогось досяг на наступний день, в тебе його не відберуть. Тому європейці спокійні за своє майбутнє. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. Патріотичні пісні, молитва за героїв і благодійний ярмарок. Так Забродська в школі відзначила День гідності. На заході побували і наші журналісти. Пам'ять Небесної Сотні і героїв АТО вшанували в Заборозькій школі. Розпочали з молитви за загиблими і зворушливих слів військового капелана. Ми бачимо, як розгорнулися події, і сьогодні четвертий рік, як наслідок триває війна на Сході. Яку захищають сьогодні ті воїни, які також колись були дітьми, сиділи за шкільною партою, які виховувалися та навчалися у стінах кожен рідної своєї школи, і багато із них, хто вже віддав життя своє за волю, за Україну, за її майбутнє і за зміни у нашій державі. Такий захід у школі проводять щороку. Спочатку буремних подій в Україні. Від маленького до великого заборільські учні вважають своїм обов'язком допомогти героям. Тому влаштовують спеціальні ярмарки, виручені кошти, від яких відправляють на схід. Зібрані кошти будуть передані і продукти, які будуть зібрані, будуть передані саме на схід в зону АТО. Сьогодні є присутні у нас капелани. Ми їх запросили, бо знаємо, що вони постійно їздять на схід для того, щоб завести допомогу солдатам. І саме їм ми збираємося передати і кошти, і все те, що нам вдасться зібрати. Кекси, мафіни, вафлі, торти і печиво. Ще ярмарок не почався, а восьмикласники уже зібрали понад 300 гривень для наших героїв. Приймаємо кексики, солодке, кока-коло. Кола йде саме спішно. Так, деякі самі. Чого вирішили взяти кошти? Ну, хотіли б ми влажувати для тих людей, які нас захищають, допомагають нам. Заради АТО. А от Дарина Михайлюк пекла солодощі разом з мамою. Розповідає, що не вперше бере участь у ярмарку. Їй подобається готувати і взнавати нові рецепти. Тим більше, якщо таким чином може підтримати героїв АТО. Я беру участь, тому що мені хочеться допомогти воїнам АТО, тому що я дуже з нетерпінням чекаю, коли вони повернуться. Наші діти привчаються бути милосердними, творити добро і передавати це один одному. Такими ярмарками дирекція Заборозької школи намагається не тільки підтримати учасників АТО, а й привити своїм вихованцям співчуття, благородність, доброту і, звичайно ж, патріотизм. І дуже сподіваються, що найближчим часом війна на Сході закінчиться, тому кошти від солодощів підуть на інші благодійні цілі. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. Це все, що встигли підготувати наші журналісти. Зичу вам об'єктивної інформації та надійних людей поряд. Дякуємо, що цей час провели з нами. Бувайте!